У Верховній Раді сьогодні обговорювали реформи в енергетиці, зокрема, перші результати запуску гуртового ринку електроенергії. Нагадаю, відповідну біржу в Україні запустили 1 липня. Дискутували представники Кабміну, постачальники та споживачі, на що скаржаться українські підприємства, знає Богдан Вербицький. Конкурентний ринок, нижчі ціни та створення енергетичної біржі. Зміни в енергетичному секторі – одна з основних вимог європейських партнерів України. Про створення ринку електроенергії дискутували багато. Пропонували навіть перенести його запуск. Однак з 1 липня нові торгові відносини вступили в силу. Перші результати вирішили обговорити на засіданні круглого столу в парламенті. Ну, можна під час, так сказати, дуже непростих рішень вписувати в договори штрафи 49% за перебор або недобор електроенергії, які на сьогоднішній день споживають підприємства. Виникають питання щодо встановлення тарифів на електрику. В Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг звітують. Запуск ринку пройшов вдало, електроенергія подешевшала. Однак знижку отримали не всі. За словами представника президента в Кабміні Андрія Героса, ціни на ринку регулюють вручну. На цьому графіку видно, як протягом одного дня ціна на світло раптово впала, а вже наступної доби різко зросла. Таке різке одноденне зниження, очевидно, не може пояснитися факторами попиту і пропозиції. І це, скоріш за все, показує, наскільки легко можна впливати і навіть маніпулювати цінами на оптовому ринку. Та й здешевшити електроенергію в Україні поки що не вдається. Іноді ціна навіть вища, ніж у наших західніх сусідів, які цю електроенергію купують. Ціна в Україні на ринку на добу наперед іноді вище, іноді нижче, аніж в Угорщині, яка є імпортером електроенергії, але постійно вища, аніж в Словаччині, яка є нетто-експортером електроенергії. Україна також є нетто-експортером електроенергії. І це при тому, що виробництво електроенергії в Україні дешевше, ніж за кордоном, та екологічні тарифи у нас менші, однак електроенергія тільки дорожче. Запровадження конкурентного ринку, який в силу своєї назви і мети мав би привести до покращення цінових параметрів електроенергії в нашій країні, поки демонструє здорожчання цього важливого енергетичного ресурсу. Сумарний приріст для кінцевого споживача близько 25%. Це найбільше одноразове зростання ціни електроенергії за останні 25 років. В той час, коли тренд у світі – це зниження вартості енергоресурсів. Нафта вниз, газ вниз, мазут вниз, вугілля вниз. Через зависокі тарифи напряму страждає українська промисловість, особливо кольорова металургія, підприємства якої надзвичайно енергоємні. В кожній тонні нашої продукції, яку ми продаємо на експорт, знаходиться порядка 38% українського сирья і від 35 до 40% української електроенергії. Я можу свою продукцію на сьогоднішній момент, к сожалению, продавати в убиток тільки. По-другому, к сожалению, це підприємство не буде працювати. Через високі ціни на електрику дорожча і продукція комбінату. Як результат – програш конкуренції підприємствам з інших країн. Тільки за останні 6 років вартість електрики для виробництва збільшилася майже в 2,5 рази. З 2013 року по 2019 рік на 156% виросла стоїмость електроенергії для нас. Для нас це 1,2 мільярда. Дополнительно це в ціні. Керівники підприємств вимагають негайно зібрати круглий стіл і вже найближчим часом обговорити всі проблеми українських підприємств. Адже ціни на електроенергію шкодять не лише промисловим гігантам, а як наслідок і всій економіці. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».